Лимонокуп'янський напрямок, тим паче, що не так давно багато йшлося про те, що росіянам вдалося взяти під контроль населений пункт Крохмальне, Табаївка, вони теж намагалися туди рухатися. Ось з цих напрямків зараз немає ніяких просувань, тим паче на тлі повідомлень про ймовірні накопичення сил противника задля атаки на Куп'янськ, ну і заразом про їхні можливості оперувати зараз там. Прошу. Наразі на цих ділянках тривають інтенсивні жорсткі бойові дії. Наші захисники докладають всіх зусиль та всю тактичну оперативну майстерність, аби стримати ворога. Звичайно, що ворог постійно підтягує туди свої резерви, оскільки ті, які він підтягнув раніше, вже закінчилися. Всі вони нищаться ефективно, прицільно та методично всіма наявними засобами ураження, іноземною технікою, також нашими безпілотними літальними апаратами. Тому, звичайно, що ворог не полишив свої наміри просуватися і далі в тили наші. Проте раніше заготовлені інженерні фортифікаційні загородження та грамотне використання оточення, так, складок місцевості, тактики дій та, звичайно, героїзму, відважності наших військових, їм це зробити не вдається та не вдасться. Наші командири на місцях вживають всіх необхідних заходів, аби переграти противника та завдати йому нищівного удару. Ви зазначали, що ворог відчуває брак боєприпасів, намагається компенсувати їх за рахунок постачання з Північної Кореї. Наскільки швидко відбувається ця компенсація, ну, за відчуттями вашими, зокрема? Ну, дивіться, на таку інтенсивність бойових дій не розраховувала навіть Росія. І та кількість боєприпасів, яку вона використовує, вже скоро будуть треті роковини, третій рік війни, так? Звичайно, що вони не були готові і не було в них просто фізично стільки снарядів. Їхній військовий промисловий комплекс не здатний задовільнити потребу, яка наразі затребувана під час такої інтенсивної війни. Тому, звичайно, що вони вдаються до всіх можливих методів, намагаються залучати і інші країни, які допомагають їм, підтримують їм. Це Північна Корея, Іран, які надають їм боєприпаси. Однак, звичайно, ми також ще маємо врахувати тактико-технічні характеристики зброї. Звичайно, що стволи, вони також зношуються. Звичайно, що це все потребує заміни і ремонту. Так, в Росії є боєприпаси, на жаль, їх більше, ніж у нас, і обстріли у них тривають досить інтенсивні. Однак якість цих боєприпасів, вона не найкраща. Залишають велику кількість нагару, що, звичайно, призводить до виведення техніки з ладу, і доводиться частіше обслуговувати. Ну і деякі боєприпаси, вони просто, скажімо так, не самої кращої якості, і їх точність залишається не на високому рівні, та і спрацьовують вони не, скажімо, не у 100%. Тобто бувають не розриви, бувають ще різні дефекти. Тому ми продовжуємо також використовувати наші контрбатарейні підрозділи, виявляючи їх вогневі точки та завдавати їм вогневого ураження. В Росії вже є проблеми з артилерією, вони намагаються компенсувати це за рахунок своїх старих радянських збережень, саме там різних так званих шишарів. Так, це старі радянські машини, які на своїй базі там несуть міномети «Васильок», не дуже великого калібру, і намагаються будь-якою ціною компенсувати ось ці втрати. До речі, пане Ілля, ви нещодавно казали наступне. Хто вигадає перший, як боротися і винайде цей антидот, як протидіяти БПЛА, той буде мати домінацію на фронті. Стосовно можливостей росіян використовувати свої дрони, наші можливості в протидії, ну, з огляду на те, що цей антидот ще не вигадано, який би, ну, повністю унеможливлював роботу противника, то поки чекаємо. Але чи можемо ми сказати, що з тієї умовно-позиційної війни, яка зараз триває, ми зможемо вийти за рахунок дронів, РЕБ і, відповідно, потужної артилерійської саме і підтримки, і, звичайно, наявності снарядів? Ну, скажімо так, це одна з найголовніших і ключових складових. Звичайно, що зараз війна переходить в нову фазу, в технологічну фазу, і вже просто кількість велика техніки там чи особового складу, вона залишається значущою, але не є вирішальною. Звичайно, за рахунок високої технологічності, застосування різних інноваційних засобів ведення війни, звичайно, що це впливає. Коли дрон за $500 знищує сонцепьок за 10 мільйонів, коли дрон цей же самий може залетіти в командний пункт і знищити весь особовий склад, керівний склад, то, звичайно, що ми можемо говорити про те, що технологічність тут досить на високому рівні. Так, РЕБи зараз – це досить дорогий технологічний засіб,
Але окрім того, ще варто розуміти, що потрібно знати, на яких частотах працюють дрони, як, тому що РЕБ – це така зброя, яка грає в дві сторони. Коли вони включають радіоелектронну боротьбу, вона подавлює також і їхні засоби зв'язку. Тому за безпілотними літальними апаратами, за дронами, як літальними, так і наземними в тому числі, тому що ми знаємо, вже зараз різні є бойові модулі, які працюють роботизовані, які можуть працювати без людини за допомогою оператора. Є різні дрони, які доставляють боєприпаси, евакуюють військових з лінії зіткнення, навіть не використовуючи безпосередньо водія там, так, чи якийсь супровід саме людський. Тобто це відбувається віддалено. Звичайно, що хто зможе от саме інтелектуально здобути цю перевагу, тому значно легше буде воювати в цій кривавій війні.